Вітаю, Одещина. Вранці ворог намагався здійснити ракетний удар по області двома ракетами в напрямку Чорноморського узбережжя. На щастя, ракети підірвались над морем у повітрі. За сьогоднішній день було знешкоджено дві ворожі морські міни. Одна була знешкоджена нашими військовими на узбережжі Чорного моря, інша – в Дністровському лимані. Ще раз нагадую про небезпеку та заборону перебування у воді та на пляжах. Сьогодні відвідав місто Чорноморськ. За результатами роботи, двоє заступників міського голови вирішили написати заяви на звільнення. Та відсьогодні вже не виконують свої посадові обов'язки. Остаточне питання щодо звільнення прийматимуть депутати на сесії міської ради, яка відбудеться незабаром. Разом до перемоги! Слава Україні!